Він 5-й, видається, що вже і 105-й. Принесли російську тряпку, туди, значить, російський прапор. До Андріївської зали Кремля приперся туди сам Путін, якось невпевнено йшов. Оті всі обличчя з фільму жахів, Ахлобистіни, Кадирови, Гундяєви, всі припхалися туди. Значить, Путін склав присягу, як ми бачимо, наклав на Конституцію вкотре і звернувся до громадян Росії, звертається. І після цього розпочинається відлік нового, явно не останнього, але це він так думає, бо ми йому кінець скоренько покладемо. 6-річного терміну Путіна. Він, переписавши цю Конституцію, на яку він все поклав до 2030 року, себе увіковічнив цими так званими виборами без вибору. Також він має, нагадаю, розпустити старий уряд, призначити новий після цього великого псевдоінавгураційного процесу. Ну, Політіко нам пише, що можливі там навіть перестановки і можливі зміни кадрові, зокрема, що може це стати початком ось таких кардинальних змін. Не всі втримуються на своїх посадах, як бачимо. Але з іншої сторони російські опозиційні політики та різні журналісти кажуть, що навряд чи хто сильно позбудеться своїх місць, тому що Путін звик краще до старої гвардії, не міняти ось цих коней в прямому і переносному сенсі на переправах. Що ж говорить російський диктатор, звертаючись до свого обманутого вдолі впоперек, завжди ним використовуваного ним плебса і народіка. Він звернувся до кожного гражданина, скільки він там 197% підтримки собі намалював, 93 з чимось, мало йому, все було мало, треба було більше, більше і більше. Значить, Путін каже, що присягає він на вірність народу Росії. Присягає, що відправить весь народ Росії помирати на війни, які він розв'язує. Тут він може присягнути. Також він подякував за довіру і підтримку громадянам Росії в усіх регіонах і згадав учасників спецоперації, тобто війни. Як він називає розв'язану війну, спецоперації. Боже, і долі притягнули, господи, аби не співала. А Путін в Андріївському залі, значить, Большого цього Кремлівського дворця сказав, що для нього є величезною честю, обов'язком і священним боргом служити Росії. А про один народ згадав, звісно ж, то, що народ, так в них народ, це правда. Так він ротом і своїми діями і показує, що в нього все. Народ, це його плебс. Путін сказав, що далі знов, понімаєте, насамперед інтереси і безпека народу Росії для нього превише всього. Бо постійно хтось атакує Росію, це просто ми не помічаємо, бо Росія нас насправді атакує. Але ні, Росія сама, і тільки сама, каже він, буде визначати свою долю. І громадяни Росії на виборах підтвердили правильність курсу своєї країни. Росія готова до діалогу, каже він, щодо безпеки і стратегічної стабільності, але тільки на рівних, заявив Путін. Також каже, що є деталі цього інавгурації. Значить, за кілька хвилин до 12-ї, коли відбулося це дійство, він ще перебував в своєму робочому кабінеті в Кремлі. Трудяшка. Йому надійшов дзвонок о готовності церемонії. Ми бачили, як він ото своїми вічно дригаючими ніжками чимчикував до цього Андріївської зали. Путін відповів «хорошо» і закінчив ізучати бумаги, на яких йому написали знову, що в нього все по плану. Значить, через приймальню в першому корпусі Кремля він пішов на церемонію, що ми вам демонстрували. Проходячи по коридору, Путін розглядав картини на стінах. Біля однієї зупинився, що він їх цілував чи чіпав. Він любить то дітей, то картини, ізвращенець. Вийшовши на вулицю, він, значить, сів в оновлений президентський аурус і приїхав на ньому в значить, великий Кремлівський дворець. Значить, гляньте, ще й їхав. Оце. Пройти не може, боїться, раптом прилетить. Отам і дрони, і ракети, вони ж там боялися. Значить, вступив він на 6 років ще, і разом з ним Росія вступила в те, від чого тяжко інколи відмитися, а їм взагалі ніколи не вийде від цього відмитися. Ось так, Боже, подивіться, все велике, все, а його ледь помітно там. Отак, якби не наблизили, непонятно, хто йде. А Путін чи Букашка якась повзе. Не хочемо ображати Букашки, вони безвредні. Значить, Путін каже, звісно ж, 107 дітей в одну сім'ю, ключовий пріоритет для Росії, народозбереження. Він зберіг.
500 000 вже зберіг, які, за даними нашого Генштабу, там 480 тисяч наближається позначка вбитих і поранених, 200-х і 300-х. Но Путін народ зберіг. Один народ зберіг, значить. І збереження вікових цінностей і скрепів традицій – це, каже, ключовий пріоритет для Росії. Треба пам'ятати, стверджує він, про трагічну ціну внутрішніх смут і потрясінь, тому політична система РФ має бути стійкою. Треба обезпечити надіжну преемственность в розвитку Росії на десятиліття вперед. Так він уже ж розвиття Росії на десятиліття назад відтягнув давно, 1000 років тому. Але Путін каже, Росія уверенно смотрить вперед. Її народ один, єдин і велик. Слава Богу, недовго сьогодні мучились ми з вами, слухаючи це і дивлячись. Знаєте, якими словами Путін завершив свою останню інавгураційну промову, ну так звану інавгураційну, бо впевнена я на всі 100%, що це остання. Словами «вместе победим». Ой, господи, хто то йому це пише, я не знаю. Ну, значить, оце все. Бачимо, що вступив Путін. Витратили так багато часу на це, але зрозуміло одне, що він нікуди не збирається в своєму ядерному чемоданчику, і на ньому він сидітиме в кремлівському кріслі, поки там остаточно не вступить в те, чим в нього ходить, а ми в цьому йому точно допоможемо. Ну і що? Скрепи, цінності, постійно хтось нападає, безпека, на їхніх умовах якісь переговори, і по 107 дітей в одну сім'ю. Значить, ось це все Путін, і він народ зберіг. Російський народ, ви помітили, як він вас збережет? Ні? Не помітили? Зберіг 500 000 вбитих і поранених на фронті, зберіг тих, хто постраждали від потопів і руйнувань дам, зберіг тих, хто замерзав з повністю відсутним опаленням в морози до мінус 30 градусів, зберіг цей народ, значить, він і інший народ, який потерпає від пожеж, прильотів безпілотників, того, що Шойгу бомбить своїми ж бомбами Білгородщину, той народ, який закликає його рупори кремлівські, проплачені, прости господи, щоб не назвати їх інакше, бомбити ядерними бомбами Сибір, цих теж зберіг і бережет наперед. Отак, Путін береже народ свій, наш народ визволяє він від когось постійно і стирає з лиця землі, теж, навірно, береже. Народозберігатель. Але ми оце його збереження, ці всі, зруйнуємо і покладемо їм край, що ніяка копилка, в яку він все в цю скарбничку збирає, не допоможе, розіб'ється вщент.